Овен, якщо ви зосередите всі свої сили на навчанні та професійній кар'єрі і не демонструватимете свої амбіції, успіх цього дня забезпечений. Щоправда, зайвий раз не муляйте очі начальству. День обіцяє сюрпризи. Тілець, не пропустіть свій щасливий шанс, не бійтесь і не комплексуйте. Що стосується зміни роботи чи додаткових заробітків, варто прислухатись не тільки до внутрішнього голосу, а й до порад близьких людей. Близнюки, важливі справи зажадають блискавичності думки та швидкості дій. Щоб не спровокувати конфлікту з найближчим оточенням, тримайте язик за зубами. Рак. Продуктивний день. Успіх залежить тільки від вас. Не маю часу на сумніви та роздуми. Беріться за нові обов'язки одразу на повну силу. В цей день не забувайте і про домашні справи, і проблеми дітей. Лев. Різноманітні події будуть стрімко змінювати одна одну. Вас оцінять і похвалять. А ось змін в особистому житті поки не відчувається. Перш ніж щось заявити, спочатку подумайте про можливі наслідки. Діва. Якщо самі не проявите ініціативу, ризикуєте прогавити шанс отримати підвищення. На роботі у навчанні не намагайтесь робити все одночасно. І поводьтесь м'якше з близькими людьми. Терези. Можливо, отримаєте несподівану пропозицію, що стосується вашого ділового життя чи додаткових джерел доходів. Обміркуйте всі за і проти. В цей день на вас чекає приємна зустріч. Скорпіон. Не дозволяйте себе використовувати. Сміло демонструйте свої таланти. Можете розраховувати на фінансовий успіх і просування по службі. Цього дня також займіться плануванням на весну. Стрілець. Сприятливий період для нових знайомств і зміни роботи. Вчасно приймайте рішення і ставте перед собою конкретну мету. Не втрачайте самоконтролю і не відкладайте на потім те, що можна зробити вже сьогодні. Козиріг. Важливий день для роботи над собою і роботи взагалі. Уникайте суперечок з колегами і конфліктів з керівництвом. Приділяйте більше часу близьким, коханим, довіряйте їм. Водолій. Події на роботі у навчанні порадують вас. Для просування до своєї мети зараз, як ніколи, потрібні зібраність і рішучість. Не беріть близько до серця неприємності, все налагодиться. Риби. На роботі настає ваш зірковий час. В якийсь момент ви станете незамінною людиною. Постарайтесь, щоб емоції не перекреслили перших досягнень. Також влаштуйте маленьке сімейне свято. Це був астрологічний гороскоп. Але пам'ятайте, що ви, а не зірки, архітектори власної долі.